А в нас скандали. Скандали, і скандали дуже серйозні. І знову ж таки, дуже шкода, що тільки засоби масової інформації розвивають ці скандали, і вони показують, видають їх на поверхню. Знову ж таки, а повинні боротися відповідальні органи і відповідні люди, які за це відповідають. У нас перша ліга. А в нас перша ліга, це завжди, знаєте, якби на великих екранах її немає. Там, чим ближче до закінчення чемпіонату, чим більше до закінчення турніру, чим більше команд мають завдання на вихід у прем'єр-лігу, тим більше скандалів, тим більше закулісних ігор і абсолютно незрозумілих, дивних, непідтверджених, але цілком прийнятних, так би мовити, речей. Поєдинок лідерів прем'єр-ліги Десни та Арсенала, одних з лідерів, тому що лідерів там достатньо багато, але команди, які претендують на те, щоб наступного сезону грати у прем'єр-лізі, закінчився скандалом. Сама гра була дуже цікава, дуже насичена, і про це наш матеріал, після цього поговоримо. Перша ліга України – це важкий рок, а як тільки календар перевалює на весну, там починається хардкор. У Чернігові Десна та Арсенал видали матч на купу епітетів, головним з яких буде скандальний. 86-та хвилина. Арсенал, який по ходу матчу програвав 0-2, робить камбек 3-2. Забиває Максим Фещук, колишній гравець Карпат, Таврій та Говерли, який повернувся в Україну із Казахстану. Забиває і ось так святкує. Арбітер Володимир Міланич перериває це щастя прямою червоною карткою. Коли забив гол, він мені дав вилучення. Я запитався, за що він сказав, за жест. Потім, як в протоколі написали, ну, неспортивна поведінка. Я не зрозумів. Це трактується тим, що моє празднування голу, якби я когось хотів задіти тим, чи там принизити. Взагалі такого нічого не було. Ну, я переглядав декілька разів. Я не знаю, як він буде трактувати, але я повністю. Мене немає там щоб перед кимось вибачити, чи перед болівальниками там Десни, чи перед командою. Тобто нікому ніякого ущербу я не наніс і нікого не взагалі не хотів принизити, а просто було святкування гола. Емоційне, так, тому що програючи 2-0, забити третій гол, 3-2 і 87-ма хвилина. Ну, для нас ця гра була як фінал. Не секрет, що Десна має завдання вийти в вищу лігу, і, наскільки я знаю, і володію інформацією, ще й з першого місця. Тому для нас це принциповий суперник. І граючи у них на полі, здобути результат, можуть бути різні емоції. Ну, ніякого приниження з мого боку і ніяких жестів я такого не робив, що заслуговувало, на мою думку, навіть на жовту карту. Розумієте? А тут червона. Такий жест, пробачте мені, який показував Фещук. Я рахую, щоб ви зрозуміли, і я хочу, щоб ви передали на студію, що наші фанати хотіли вибігати на поле. Якщо якась молода людина, яка ще не грала в футбол, а не Фещук, покаже такий жест нашим фанатам. І я хотів би спитати Фещука, що він робив би і що робили б всі, якщо наші фанати після такого жесту вибили б на поле, і хто був би в цьому винуватий. Яке він мав право показувати такий жест? І ще він каже, за що мені червону карточку показали? Боже, то я якщо я, то значить, я 20 років граю в футбол, я цього не можу зрозуміти. У протоколі матчу червона картка Фещука одна єдина, а є ще 7 жовтих. Всі у гравців Арсенала, жодної у суперників. Директор киян Олександр Москаленко говорить прямо. Він просто йшов ціленаправлено на такий результат. То ошарашен, 3-2 счет. Он был, що і що йому остається делать? Приходиться тільки виганяти, удалять. Просто так же це не делается. Ну просто так, ні з того, ні з сього. В одну сторону арбітр фіксує нарушення правил, в другу – ні. Це, мені здається, що це і ясно для всіх. Ще одна велика претензія Арсенала – гол, після якого Десна на 89-й хвилині зрівняла рахунок 3-3. Подачу господарів з флангу автоголом замкнув Сергій Семенюк. Ми зв'язалися із півзахисником канонірів і передаємо з його слів. Під час подачі з флангу я бачив політ м'яча і був перший на м'ячі. Гравець Десни під час мого стрибка штовхнув мене у спину, і я втратив координацію. У доданий арбітром час Десна могла ще й вирвати матч, а після фінального свистка на полі стало тісно. Туди вибіг директор Арсенала. Я хотів спросити, чому ти так поступаєш і чому ти так себе ведеш. Естественно, что игрок команды Десны начал мне там рассказывать, что ты сюда пришел, как ты там это. Я ему сказал, я тебя не трогаю, не лезь ко мне, я сам разберусь, что мне делать и как мне себя вести. Что он говорил про Десну, что он говорил про наших фанатов, что он говорил про судью. По-друге, я сказал Москаленко, який підійшов до мене і почав мене толкати, щоб я відійшов від суддів, яке він право має мені угрожати. Його спасли, я закінчив футбол зразу на цьому полі, тому що те, що він дозволяв собі робити, як він обзивав людей, такого не може ніхто собі дозволити.
тим більше на нашому полі. Я розумію, що коли якийсь був би програш на їхньому полі, ну вибігти і так ВБ вести на чужому полі. Я не хотів виносити, ну як не то, що говорить таке свято про ці справи. Ну пробачте вони, якщо ви сказали, що вони ще приїжджають і ще зараз будуть щось говорити проти нас, що ми в чомусь винуваті. Ну це пробачте мене, я готовий сам приїхати, я зараз просто поїхав до батьків, була б моя воля, я сів би зараз на машину і приїхав, побачив пілотів, що він мені сказав, хай вони подадуть на КДК, нема питань, а він сказав після гри, якщо у вас якісь є питання, в нашому футболі завжди всі недовольні судейством, я не говорю, що ми довольні судейством, всі завжди недовольні, але якщо всі люди... Всі люди будуть, ну я маю до тренера, там, спортивні директори, ми собі таки не дозволяємо. Якщо будуть всі дозволяти отак себе вести, якщо ця людина залишиться, її не накажуть, я тільки за те, може, даю інтерв'ю, я сказав, я не хотів розмовляти. Нерви директора Арсенала, як з'ясувалося, мають глибоке коріння. Перед кожним. Есть звонки футболистам. Я обратился в правоохранительные органы, когда пошли звонки к нашим футболистам со стороны там, соперников. Кто выходил, там, я не могу это говорить пока. Для того, чтобы они не вышли на игру, там кто-то еще что-то. Я просто не вникал, чтобы мы там, договорились с пацанами, с футболистами, мы сели, пообщались, что мы единое целое. Директор не говорить, але наші джерела, близькі до футбольного клубу «Арсенал», натякнули на певну зацікавленість рефері. Точніше, на 300 тисяч маленьких українських зацікавленостей. Якщо це дійсно правда, то тепер дорога «Арсеналу» у правоохоронні органи. Ну а дисциплінарну оцінку суддівства повинен дати комітет арбітрів. Один із найбільш незаангажованих комітетів Федерації футболу України. Сереж, от вам і перша ліга. Ви зараз захищаєте кольори Геліоса, ви виступаєте в першій лізі, у вас так само є, напевне, завдання виходу в прем'єр-лігу. Що це коїться? От як це пояснити? Ну, видите, не могут разобраться пока. То одни говорят судьи, другие говорят... Вы как футболист, вот как вы уважаете эти все истории? Да эти команды, которые находятся в верхней части турнирной таблицы, должны просто показывать свои игры и не обращать внимания на там толкнули, выбегать. Просто люди, которые выбегают на поле, пытаются поднять свою значимость и больше казаться, нежели они есть. Ну, нужно признать то, что они сыграли 3-3 и уходить. Підводні течії, ну все-таки, ну не просто так, називаються суми, називаються футболісти, люди говорять, ті розказують, ті на то наговорять, воно просто так не може бути. Возможно, я соглашусь, но на заборі теж много чого написано, нужно это взять и доказать просто, если он знает, пусть придет, предоставит информацию, на того выходили, на этого звонили, приходили, не звонили, я ну, вот, этому да. позвонили, но я дверь не открыл, глазок посмотрел, испугался. Если вы что-то знаете, идите спокойно, есть правоохранительные органы, разберитесь с этой ситуацией, размотайте этот клубок и вы спокойно выходите, каждый, кто хочет премьер-лигу. Судимство в первой лизе. У нас же есть комитеты. Не, ну вы из середины, вы футболист. Сталкивался, да, с таким. Ну, отвратительное. Ну, честно признаюсь, ну, либо... Оно так и есть, так люди вот, не умеют Сереж, это делать. Сереж, так вот либо или либо. Вот твое мнение со стороны, вот ты видишь, это предвзятость или это не умеют судить? Это игры конкретные, либо которые... Вообще, вот ты же там играешь, сейчас видишь ситуацию. Тяжело сказать предвзятость. Это есть как сам и чемпионат первой лиги, так и судейство первой лиги. Это все в совокупности. Оно так и есть. Это вот эта вся квалификация футболистов и судейство. Бредженности нема? Возможно, она есть, но это всего лишь догадки тех, кто пострадал. То есть проиграл. Сергій, ви мене не зрозуміли. Ми вас запрошуємо чого? Ви футболіст, ви серединець відчуваєте, вас не вманеш. Правильно, Олеже? Ну, звісно. Ти виходиш на 10-й хвилині, ти розумієш, що тебе женуть. І ти можеш ловити, там що хочеш робити, тебе якщо хочуть загнати, то заженуть. Ні, ну, понятно, що з мене зроблять попугай, якщо захотять. Правильно? Согласен. Є таке? Просто. Я пока с этим не сталкивался. Я нахожусь, я вот провел только 4 игры. То есть за общую картинку я сказать не могу. Но честно, если вы меня спрашиваете, я же не могу говорить на черное и белое. Если бы я сказал, у нас убили в этой игре, там, да, мы проиграли 4-0. Но я же не могу сказать, что взял там боковой судья и забил мне флажком 4 мяча. Это моя там вина и ребят. Мы проиграли. Олеже. Ну, дыма без огня не бывает. Я теж думаю, що дима без вогню не буває. Ми сьогодні бачите, стільки отої корупційної історії, УПЛ, потім Холодницький, зараз і нас... І як би ми не смотрели на эту ситуацию, но когда получает карточки только одна команда, 7 против, в такой игре, боевой,
амбициозный за первое место, но я не верю в то, что там бы не нашлось хотя бы одной карточки желтой сопернику. Тут этот матч надо делить зерна от плевен. Вот красная карточка Фищуку. Ну, немножко удивил меня Максим, нападающий, но я категорически с его мнением не согласен. Жест мы видели, жест очень неприличный. И красная, я считаю, вот именно в этой ситуации она по делу, потому что так оскорблять, тем более на трибуне и дети, и родители, так не имеет права футболист себя вести. Каков бы ни был счет, победный гол или не победный, надо вести себя достойно в любой ситуации. Поэтому я здесь считаю, что заслуженная красная карточка. Все остальное, надо внимательно посмотреть эту игру. Но еще раз скажу, дыма без огня не бывает. И раз есть такие позывы, значит, я думаю, что место... вот така ситуація мала бути. Ну, ви розумієте, що безперечно контрольно-дисциплінарний комітет, дисциплінарний комітет, комітет етики чесної гри, вони дадуть оцінку цим подіям, які відбуваються. Але це гра лідерів, на які прийшли люди подивитися футбол. Якщо вони закінчуються скандалом, то ви сподіваєте, що може робитися в тих інших поєдинках, в інших матчах? Це катастрофа, туди треба зараз вникатися і робити, ну, 100% якісь певні висновки. По-іншому не може бути. По-іншому ми будемо мати, це все перенесеться потім в прем'єр-лігу. Якщо ми її не відріжемо відразу на рівні першої ліги, то воно потім все переходить в прем'єр-лігу, в елітний футбол. І ми доводимо до того, що ми маємо такі самі історії вже на великому екрані.